Святий Миколай завітав до львівських семінаристів. Ані війна, ані засніжені дороги не стали перешкодою для Святого Миколая, який щороку відвідує з подарунками студентів, вихователів та працівників вищої духовної семінарії Святого Йосифа в Брюховичах. Вечір 5 грудня наповнила родинна атмосфера, також підготований семінаристами гумористичний вечір, на якому в скетчах клерики обігрували різні кумедні історії з життя семінарії. Це чи не єдиний день у році, коли, за словами самих семінаристів, можна від душі жартувати над навчальним процесом, над викладачами і навіть над ректором. Зустрічати Святого Миколая разом із семінаристами і викладацьким складом семінарії прийшов також архієпископ В'ячеслав Мокшицький, а також сестри із громадження Святого Йосифа, які працюють у Домі Милосердя в Брюховичах. Вечір завершився зустрічю із Святим Миколаєм, а також роздачею подарунків. Ну, то добре, то скажіть відповідь Святому Миколаю на таке питання. Я бачу, які коли я завчився Олександра, теж відбувається. Ясно, зрозумів. То скажіть Святому Миколаю. Я подарунок його забираю. Так, як да, вас діти вчуться в школі, так? Ну, хто в школі, хто не в школі вже. То скажіть Святому Миколаю відповідь на таке питання. А ну, відкрийте секрет батьківський. За що зазвичай виганяють з класу? За це виганяють з класу? За ухо. Ну ближче, але не то. За дві, за дві. О, за двері виганяли. За двері. От, то Святий Миколай вам заказав, пані Віта, таким одвіться. Мені все сподобало, такі в мене. Я все життя про такі мріяла. О, Святий Миколай знав. Я стільки листів написала, нарешті дійшло. О, Оксанцю Олександру, ти от, налагав. Ти от. Пару три години, вам пасується. Бо ви вже скількох людей назвали маньяками, що вам не пасується.